На календарі 7 червня, неділя. Сонце зійшло о 4 годині 58 хвилин, захід о 20 годині 43 хвилини, тривалість дня 15 годин 45 хвилин. Місяць у Водолії, іде 20-та місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Іван, Созон, Федір. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, якщо рясна роса вранці, буде сонячний і теплий день. Якщо роси 7 червня навпаки немає, то після обіду швидше за все буде дощ. Земля сира до цього часу – прикмета того, що буде хороший урожай хліба. І навпаки. А зараз якою буде погода 7 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 31%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 15 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 21-27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 2000 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 1962 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 7 червня? Овни. Період випробувань закінчується. Зірки знову повертають вам свою прихильність. Сприятливий день для відпочинку, духовного перетворення, подолання сумнівів. День віщує вам зустрічі та цікаві знайомства. З'явиться прагнення і можливість виразити свій внутрішній світ в бесіді з близькою людиною. Тельці. Напружений день, навантаження значно збільшиться, але ваш життєвий потенціал буде перебувати сьогодні на висоті. Можливо, погіршення відносин з одним із колег. Швидше за все, просто-напросто в черговий раз вас не розуміють. Ввечері зірки рекомендують присвятити проблемам особистого життя і духовного розвитку. Близнюки. День пов'язаний з правильним харчуванням, фізичними вправами та отриманням інформації. Ваш життєвий потенціал буде перебувати сьогодні на висоті. Надлишок енергії може привести до погіршення відносин з одним із друзів. Це день творчого підйому. Він обіцяє бути насичений цікавими подіями в особистому житті. Раки. День може бути досить спокійним, але з неприємним відтінком негативних явищ попередніх днів. Постарайтеся всі неприємності сприймати без емоцій. Не виключено, що вечір принесе вам приємну зустріч. Леви. Період випробувань закінчується. Тривалі поїздки та подорожі або відпочинок на лоні природи знімуть нервову втому. Зірки рекомендують подумати про свої романтичні зв'язки та захоплення. Ностальгічна туга за колишніми відносинами може принести вам безліч дрібних, але дуже неприємних несподіванок. Діви. Сприятливий день. Він обіцяє бути насиченим цікавими подіями в особистому та суспільному житті. Ваш життєвий потенціал буде перебувати сьогодні на висоті. Якщо у вас задумана нова справа – вперед, але пам'ятайте, що нові горизонти відкриваються не так легко, як хотілося б. Терези. Небезпечний день, вірогідні депресія або нервові зриви. Можливо, що ви втратите інтерес до колишнього виду діяльності та відчуєте розчарування буквально у всьому. Постарайтеся залучити до своїх планів нових людей. Скорпіони. День пов'язаний зі змінами, захистом принципів, вибором мети. В цей день рекомендується усамітнення. Ви зможете спокійно обдумати свої плани, цілі і тактику поведінки. Можливе ускладнення контактів з партнерами та начальством. Стрільці. Уважно поставтеся до нових знайомих та друзів. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувальні наслідки. Від вашої витримки і розважливості будуть залежати гармонійні відносини з партнером. Козероги. Сприятливий день. Він обіцяє бути насиченим цікавими подіями в особистому та суспільному житті. Ваш життєвий потенціал буде перебувати на висоті. Проте ви зможете домогтися успіху тільки за тієї умови, якщо реально оціните свої можливості. Прагнення звалювати на себе непосильну ношу призведе до падіння авторитету.
Водолії – день придбань духовних накопичень. Не виключено, що вам вдасться поліпшити своє фінансове становище. Вигідні покупки, особливо прикраси та коштовності. У другій половині дня рекомендується відвідування храму, усамітнення, читання духовної літератури. Риби – сприятливий день для реалізації планів та бажань, поїздок і подорожей, переїзду на нове місце. Ймовірно, що здійсняться давні мрії багатьох риб. Друзі та однодумці нададуть вам неоцінену допомогу. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!